Друзі, всім привіт! Це перша серія нашого велопробігу за Україну. І тут не буде, як зазвичай в наших мандрівках, класного інтро, яке зібрано зі всіх днів, тому що я це монтую прямо зараз. От ми зараз на четвертий день, кінець четвертого дня, зупинились в кемпінгу нашому імпровізованому, просто в лісі. І я продовжую монтувати і зараз знімаю це відео як просто інтро першої серії, щоб пояснити, що відбувається. Для тих, хто не в курсі. Я, окрім всього, що ми робили до цього, вирішив зробити ще і велопробіг, тому що це, будемо казати, як є, якоюсь частиною ще й моя професія. Я останні роки і мандрував, і це було і моє хобі, а також і робота. І до мене долучились мої друзі. Зі мною поїде Льоха до Талліну, поїде Влад майже весь маршрут, чи навіть може і весь, як з часом складеться. І також ми будемо підбирати ще людей, які з нами будуть їхати якусь частинку. Для чого ми це все робимо? Щоб просто людям показувати, нагадувати про ті проблеми, які зараз є в Україні. Щоб люди не забували про це. Ми спілкуємось з українцями, ми зустрічаємось з ними. А також мета цього велопробігу – це робити такі собі зустрічі у містах, де ми будемо спілкуватися, де ми будемо збирати кошти, де ми будемо розповідати, що відбувається, що ми робимо, і також намагатись поширювати інформацію про цей проект, щоб якомога більше людей змогли пожертвувати кошти на відновлення та на перемогу України саме з-за кордону. І тому перед тим, як ви почнете дивитись першу серію, я вас дуже прошу, друзі, зашерте це відео, зашерте і напишіть щось, типу, не просто підтримайте велопробіг, а підтримайте саме Україну, тому що ми це робимо, щоб 100% коштів перерахувати до нашої держави. А тепер відправляємося в цю дуже довгу подорож. Це буде подорож майже на 4000 кілометрів, навіть, мені здається, трохи більше. Але все ж таки ми розуміємо, що тут будуть і велосипеди, і намети, і спілкування, і все, що ви любите. Тож не забувайте підтримувати лайком, коментарем, але в цьому випадку дуже прошу вас ще і репостом. Поїхали! Ну що, друзі, всім привіт! Починається наш велопробіг за Україну прямо біля нашої квартири, де ми зараз живемо. Це Влад, це Анюточка. І ми їдемо на першу зустріч у Вільнюсі. Незважаючи на те, що у нас перша зустріч в Вільнюсі, стартуємо ми з Клайпеди. Сьогодні ми проводимо зустріч. Слава Богу, погода нормальна, тому що по прогнозам був дощ. І завтра зранку ми виїжджаємо на потязі в Клайпеду. Чому так? Тому що все ж таки маршрут дуже великий. І у нас він більше 4000 кілометрів, навіть без урахування цього скорочення. Ми спочатку не хотіли їхати з Вільнюса до Клайпеди, тому що, по-перше, ми за Анюточкою вже їздили. По-друге, тут нічого немає такого, де можна було б для проекту зробити щось корисне, тобто зустрічі. І тому будемо стартувати з Клайпеди. Ще з українським прапором хтось їде, сподіваюсь, до нас. А тут Льоха доєднався. Привіт! Привіт, я ще не зібрався до кінця. Нічого. Так, Влад, Льоха. Вся ніч попереду. Ми приїхали, подивимось. Сподіваюсь, що хоч хтось прийде. Перша зустріч, для мене все в новинку. Під дзвін колоколів будемо
закінчувати нашу зустріч першу. І я вважаю, що вона хоч і невеличка, але дуже тепла була. Ми зібрались, поспілкувались. І ви знаєте, з таким гарним настроєм будемо завтра стартувати. Дуже вдячний кожному, хто приїхав. І думаю, будемо закінчувати. Зараз поїдемо трохи кави вип'ємо. Може хтось ще доєднається до нас. Все, зустріч закінчилась, хоча деякі хлопці з нами їдуть. І оце і мета, щоб ми спілкувались, підтримували один одного. Навіть була людина з Росії і дуже класні речі сказала. І от зараз декілька людей з нами ще їдуть, і я от хотів би, щоб до нас долучались, їхали з нами. І головне, як по можливості, звісно, донатили для України. Все, роз'їхались, зараз їдемо додому, готуємось фінально. І завтра о 6:20 ми вже зустрічаємося з Льохою і їдемо на вокзал. Але я вам все ж таки дещо покажу. Ну, все ж таки, якийсь лайф повинен бути в цьому відео. Це моя аптечка. Ну, тут в мене є дуже багато всього, тому що я навіть думаю, може скоротити її, тому що там багато пілюль від голови, від всього. Вона реально велика. Влад. Це аптечка. Чувак, ти може коней двинути можеш десь. Але це аптечка та гігієна. А. Тут мій шампунь, вологі серветки, розумієш? Добрий ранок. Все. Вирушаю на багато-багато днів. Зі всіма попрощався, але вже сумую. Змінив я своїм гарну. В мене тут батьки привезли мавіки. Вони майже нові, я в них і не катався толком, але ще не звик до них, і вони потім скрипіти починають. Я не знаю, чому так, але чомусь починають. Гарну кращі були, ну мені так здається, і вони більш цивільні, але вже розірвані в хлам, тому на 30-40 днів не ризикнув взяти. Виїхали і зараз зустрічаємося з Льохою та їдемо на вокзал. А потім до Клайпеди, де сьогодні по прогнозу цілий день дощ, і завтра, і післязавтра. Здорово! Наш потяг приїхав. Можна з велосипедами. Приїхали в Клайпеду. Що, пацани, з першого разу не вийшло вийти? З першого разу не вийшло. Ну, подивились такі гарні хлопці. Кажуть, поїхали з нами. Будете в нас працювати. А оце наші перші метри вже в рамках нашого велопробігу. Я вам скажу, холодно, капець. Як я сказав, стартанули, але в нас ще є деякий час. Ми на першу годину зустріч домовились робити. Зараз 12:19, тому трохи перекусимо, щоб потім одразу їхати. І подивіться, дощу немає зараз. Дуже круто. Смачно відобідали і тепер їдемо на зустріч. А тут, до речі, на місці нашої зустрічі якийсь ще марафон і не на нашу честь. Але десь там станемо. Люди потихеньку приходять, час ще не прийшов, але вже люди є. Але і дощ прийшов. Я так сподівався, що його не буде, але він є. Щоб не тримати людей тут під зливою, все, ми попрощались і стартуємо наш велопробіг. Зараз декілька людей з нами ще поїде, і ми поїдемо вже в сторону Латвії.
Все так, як ми хотіли. Вітер в рожу, дощ, насолоджуємось. Це наш старт. Я насправді дуже вдячний людям, які прийшли навіть по такій погоді. І навіть проїхали з нами, та може хтось ще їде. Я не можу повернутися, тому що дощовик. Але, друзі, я нагадую, що ми це робимо зустрічі як маячки. І для тих людей, хто хоче просто поділитись, тому що людина була з Херсону, розповідає, як там зараз діла обстоять, як про батьків розповідав. Сумно. І ми намагаємось бути частинкою механізму, який допоможе в перемозі нашій. І якщо ви хочете долучитись, то нагадую, що наш велопробіг, він заради того, щоб зібрати кошти для України. І є реквізити в описі, на сайті. Обов'язково переходьте, якщо ви можете, буквально одну каву хоча б закидуйте, друзі. Це, я не думаю, що буде великою проблемою. І поширюйте, будь ласка, це відео. Все, що зберемо, ми направимо до України, до фондів. І дуже сподіваюся, що частина грошей вже на відновлення піде, а не на війну. Тому що хочеться, щоб війна закінчилась і ми перемогли це зло. Тож підтримайте Україну, друзі, за реквізитами. А якщо ви хочете підтримати велопробіг, є окремі реквізити. Це по бажанню. Це неймовірно, що люди навіть під зливою з нами їдуть. І це так круто, що підтримують велопробіг. Так, нехай декілька кілометрів, хоча вже кілометрів 5 з ними проїхали під зливою. Але це дуже мотивує. Все, останній литовець тільки що відлучився від нас. Наостанок крикну «Слава Україні!» Це дуже приємно. Їдемо під дощем, ноги вже всі мокрі, але в нас маршрут Євровело 10 зараз іде. Дуже класний лісами і тут велодоріжка. О, клас. Під'їжджаємо до Швентої, де ми жили десь місяць. Швентоя зробили перекус. До речі, ми вже майже 50 кілометрів проїхали. Дуже дивно і навіть не віриться, але немає дощу. Він скінчився, як і асфальт. От прямо зараз він скінчився. Латвія! Прикольно, що в Латвії їдеш і кемпінги буквально кожні 5 кілометрів, і причому з обох сторін. І ми зараз їдемо по дорозі. Але пізніше повинні з'їхати на велодоріжку, десь тут буде. І начебто там кемпінги також будуть. Ох, щось тут трафік піднявся. Будемо вже шукати кемпінг якийсь, тому що так просто тут все private zone, не можна запаркуватись. Але пару лайфхаків. Дивіться, в Декатлоні придбав собі флягу. І от перед кемпінгом я просто наповнюю її, в нас ще півлітра на каву є. І також ще лайфхак. В мене дощовик Blackpack є. І щоб не доставати навіть рюкзак зараз, я бутерброди і булочки сховав під нього просто. І все шикарно розмістилось. Клас. Я вам скажу, що в наш перший день погода нас не щадить. Зовсім не жаліє. Але нічого, і таке теж трапляється. Минулий тріп у нас був по Іспанії, Португалії, де за статистикою більше 300 днів на рік.
сонячна погода. Ну а тут вже як є. Щось ми приїхали і в тупік. Що робить? Штурман. Я не знаю. Так, тут щось сказано. Коротше кажучи, вказано там, коли не працює мост, тому будемо зараз об'їжджати. Об'їжджати нам приблизно 10 кілометрів. Будемо весь залів об'їжджати. Ну таке, от постійно на щось ми натрапимо, то на паром, на який не розраховували, то ще на щось. Хоча насправді комут показує вже пароми, ну він завжди показував, я просто не дізнавався про це. А от такі мости, я щось думав, що розодні мости, вони просто, перейшов корабль, то вони знову працюють, завжди так було. А тут прям по графіку, і нам 1,5 години чекати, а цього ми робити не хочемо. І судячи з того, скільки машин туди їде, ми зовсім не одні, хто на таке натикається. Ну ви зрозуміли. Бачимо якийсь кемпінг. І навіть машини є, а значить він працює. Головне, щоб місця були. І здається, воно навіть зачинено. Щось нікого нема. Що, ні? Нікого? Начебто нікого. You are booked here? Yes. Будемо букати щось. І тут до нас доєднались ще люди, вони мандрують, вони з Німеччини і їдуть 1400 кілометрів, просто родина мандрує на велосипедах. See you later. Yes, see you later. Nice to meet you. Take a look at here. You should switch the camera. Okay. So, and they should ask you. Yeah. Okay. All right. 119 кілометрів сьогодні, у нас класні сусіди там є. Це теж велосипедисти. Ми розбираємо все. І я вам скажу, що хазяїн тут цього, він сьогодні вперше скористався сканером QR-коду. Чого? Тому що ми розповіли про наш проект. Ми знижки не питали, він все нормально, ми заплатили за все, але просто він запитав, звідки ми розповіли про наш проект. Він зараз зайде і, хто знає, може щось навіть задонати, тому що зацікавився. Ах да, чого ж ми в нашій палаці зараз всі разом, а не в наших наметах, а в такому будиночку. Тому що дощ валить дуже сильно, і тут знайти важко місце. Ми б знайшли, не проблема, ми б знайшли, але по такому дощу, це дійсно неприємно. Цілий день тулили, промокли трохи, ноги повністю мокрі. І знайшли будиночок, думаю, чому би і ні. Тому нам на 3 вийшло по 10 євро, буквально по 12 скинутися, щоб отримати такий будиночок на 3. Тут є душ, завтра вже будемо ночувати в наметах, тому що начебто дощу завтра після обіду вже не буде. Доброго ранку, ми з України. Друзі, дуже класно виспалися, я вам скажу. Навіть Гармін каже, що зарядився на 60%. Всього на 60%, але цього предостатньо, повірте. І найголовніше, немає дощу. Може він і буде якийсь, але зараз все гаразд. От тут наші друзі з Німеччини живуть. І їх велосипеди стоять. Наші теж стоять. Всю ніч під дощем стояли. Але що поробиш? У Влада вже ланцюг скрипить дуже сильно, але змощувати не було резону, тому що дощ. Тільки я хотів зайти і сказати, що все, виїжджаємо, пішов дощ. Випили каву ввечері. Зранку я змонтував 10 хвилин першої серії, яку ви дивитесь зараз, вчора ввечері на iPad. І ще знаєте, що зрозумів? Не буду більше джетбойли таскати, я з собою не брав, тому що великий, навіть маленький він великий. Влад от таку пальничку возить, вона важить 25 грамів, нічого не важить, вона титанова. Ви просто берете котелочок титановий, в нього от такий балончик, де котелочок? А ну котелочок покажи. Зручно? Так. О. І все, в нього це. І виходить дуже файний набір. І в ньому можна і закип'ятити воду, і головне, можна навіть щось приготувати. Якщо ти сам їдеш, тобі вистачить.
created the project where we are riding through some big cities, where we have a lot of Ukrainian people. We are meet with these people. We are like talking to him, listening to their stories, like connecting them, and also we are like sharing our website, which we created to collect donation for Ukrainians. And once we will finish that in Warsaw, we are going to transfer all of the money to Ukraine. So this is our goal, and this is what we are doing. If you want, you can scan QR code with your phone. Here's the QR code which you can scan and read all of the information. And if you want, you can support too. Я відчуваю себе як євангеліст який, знаєш, ми додовбуємося до людей і розповідаємо. І вони всі сканують, всі вислуховують. І може якась зустріч у нас і відбудеться, і люди просто підтримують чим. Ми ж не знаємо. І я про це і казав, що коли ти відправляєшся у такий довгий шлях, то я дуже сподіваюся, що доля нам приготувала щось більше, ніж просто дистанцію. Тут «the» забули спочатку, потім додали. Але ми покидаємо це прекрасне місце і будемо їхати далі. Змостили ланцюги та будемо їхати сьогодні. Можна проїхати і побільше, і якщо вірити прогнозу, то ввечері буде гарна погода і ми будемо спати в наметах. Трохи звернули з дороги, тому що тут якісь старі фортифікаційні споруди є. Прямо такий шельф великий. І він йде прямо до моря. Зараз під'їдемо, подивимось. Ці фортифікаційні споруди, я зараз почитаю, але думаю, до Другої світової вони робились. Дуже велика кількість їх, це прям якийсь щит. І вони вже, бачите, попадали, попросідали. Це вже справжні руїни, але через те, що вони повністю бетонні, вони так просідають цілими кубами і видриваються будівля одна від одної. Ви можете навіть бачити шви, де вони розходяться. І я так розумію, що вони будуть і далі уходити туди, в море. Тож так, це фортифікаційна споруда, батарея ціла. І тут є катакомби, є декілька цих шельфів, Northern Forts. Радий, що ми сюди заїхали. І тут таких заїздів доволі багато, тобто не один. І це ціла лінія вздовж узбережжя із таких споруд. Да, почали будувати не до Другої світової, це кінець 19 століття. Якось так прикольно їдеш по головній дорозі, десь в Латвії. І асфальт просто закінчується і починається гревел такий, причому пральна дошка.
Дивно те, що жодної заправки не було з самого ранку і вчора ще. Тобто після Ліпаї нічого зовсім. А ми вже приїхали більше 70 кілометрів і прям ну зовсім нічого. Це перший раз зараз стали, і я не знаю, чи воно працює. Але скажу вам, що перша втрата є. Оця моя улюблена блималка Infinity перестала заряджатись. Чому? Тому що всередині волога, як бачите. Тобто розгерметизувалась вона по ходу, пропустила і не заряджається з самого ранку. Ще працювала сьогодні, але вже я бачу, що розряджається. Я з собою вводжу резервну, оту кнок, яку ОС порекомендував, але все, та маленька. Працює? Так, працює і давай байк тобі кладу. Так. От, блималка яка, ну, поїду з нею. Класний ресторанчик, щоб ви розуміли, це половина гуляша. Він каже, цілий дуже великий. Тепер я бачу. Я думав, що в мене суп великий. Ну, насолоджуюсь. Скільки ми там сьогодні планували? Як це? А як я її з собою візьму? Скрутиш. Це не для бекпакінгу, це для турінгу. Коротше, їдете з Ліпаї, якщо в сторону Риги, от бачите цей ресторан, заходьте. Я без приколів кажу, дуже великі порції, головне смачні. Але як тепер їхати, оце загадка. Я б міг, як вони, але просто не хочу. Проїхали вже 105 кілометрів і побачили шикарну кав'ярню World Famous Лаваза. Окей. Ну давай. Окей. Капучино. Капучино. Окей. Out of service. Кава щось out of service, на жаль. Знайшли ще одну, ми не здаємось. Ну давай. Та push to start, ну що ти як це? Ну push to start. Select the drink. Тепер select your dream. Угу, ти подивись. Просто тримаю вас в курсі, що вітер капець. І ну куди він, куди він? Зрозуміло куди. Вже 152 кілометри, тому закупились трохи в магазині на вечір. Я декілька сендвічів взяв, сік, воду додатково на каву, ну і воду налив. І все сховав собі в рюкзачок Blackpack. Зараз поїдемо. Чесно кажучи, я переїв так в обід, щось хлопцям нормально, а мене цілий день аж нудить, чесно кажучи. І важкувато їхати через це, дихати важко. Це ми скуплялись в якомусь місті Сабіле, якось так називається, в Латвії. І тут от сабілівські ляльки є. Чесно кажучи, трохи кринжові, як на мене, але вони тут є. Ну, місце класне, але скіл. Шукаємо місце, де стати з палатками, і поки що не знаходимо, тому що чи приватна територія, чи непригодне місце, тому що схили, бугри і таке інше. Знайшли містяк, наче нормально. Тут домики недалеко, але ну що робити. І того вчора приїхали 120 кілометрів, а сьогодні 160. Знайшли класний містяк, зараз будемо розкладатись. Ну що, мій намет новий перший раз встановлений повністю. Класно, доволі легко, а головне він дуже-дуже легкий і компактний. Вечеря. Я вже їв такий сендвіч офігенний. І робимо каву.
от такі у нас умови. Насправді з погодою сьогодні дуже повезло. І, друзі, що хочу вам сказати. Ми приїхали за 2 дні, до речі, майже 300 кілометрів. Це буде кінець першої серії. Єдине, що дуже важливо, і прошу вас допомогти. І особливо тих, хто постійно дивиться цей канал. Багато хто з людей не знає про цю ініціативу. Це логічно, тому що ми невеликий медіаресурс. І якщо у вас є бажання допомогти, ви можете задонатити, але найголовніше зараз це розповсюдити інформацію. Запостьте в Твіттері, запостьте в сторіс, що є от така активність, є велопробіг, тому що ми робимо його не для себе. Нам, звісно, теж приємно, але я б не їхав би 4000 кілометрів, тому що я таке не дуже полюбляю. Мета – зустрічатись з людьми і проїхати велику дистанцію, щоб привернути увагу. І дуже хотілося б, щоб люди це бачили, які ще не бачили мій канал. І вони, щоб долучались теж до зборів. Ми навіть знаходимо людей, які просто нам на маршруті трапляються і показуємо їм це, щоб іноземці, по-перше, бачили це. Тому дуже вас прошу, щоб ви не просто лайкали, коментували, як завжди, а ще і розповсюджували це відео, щоб про нього дізнавалося все більше і більше людей. Зараз будемо збиратись, будемо лягати, напевно, по наметах, тому що тут комарів просто нереально, вже 2 кліщів побачили, і це зовсім не радує, тому що вони тут енцефалітні в основному, і дуже не хочеться почепити. Але в намет, сподіваюсь, вони не проберуться. Завтра у нас нова зустріч, зустрічаємося у Ризі, і там, напевно, і залишимось. Тож, до завтра, до зустрічі.